Крижана брила травмувала 16-річного юнака в Кременчуці. Бурулька впала з даху багатоповерхівки йому на голову. Нині хлопець у лікарні в тяжкому стані. Чи знайдуть винних, з'ясовували мої колеги. Людяна брила звалилася з даху цієї багатоповерхівки, зламала вивіску магазину і впала хлопцеві на голову. Сестра розповідає, все сталося, коли Давид вийшов з магазину поговорити по телефону. Там добре, що були люди, та втягнули його на установку. Почали зразу ставити на голову льот. Визвали, якби розказують, що швидку, і зразу ж його до лікарні відправили. Працівниця магазину запевняє, у тому, що сталося, власник закладу невинний. Льот обвалився. Упав сюди. І відсюди упали глиби. От вони тут їх видно. От так же само, от ці куски лежали. До лікарні юнака привезли у важкому стані. У нього крововилив та перелом кісток черепа. Дана патологія не потребує оперативного лікування, продовжується симптоматичне лікування. Лікування тривало десь не менше місяця. Будинок з даху, якого впала брила, обслуговує компанія «Житлоремонтбудсервіс». Тут кажуть, серед їхніх послуг, за які платять жителі, відсутні збивання бурульок та чищення снігу з дахів. Та через те, що частина даху нависає над тротуаром, сніг усе ж зчищали, запевняють комунальники. Цей будинок входив до переліку тих будинків, по яким Житлоремонтбудсервіс звітувався. Вони знімали частково шар снігу, пританені. На наступний день все одно шар снігу сповзає. І тому кожного дня фізично неможливо. Мама хлопця в розпачі, каже, через травму сина буде судитися. Щоправда, з ким саме, ще не знає. Звісно, я буду судитися. Хто мені буде це дитину лічити? За що я сама без чоловіка, троє дітей у мене. Хто мені поможе? У поліції за фактом травмування юнака відкрили кримінальне провадження. Хто винний у тому, що сталося, мають з'ясувати слідчі. Хоча 2 роки тому у Полтаві від падіння бурульок загинуло 2 людини. Винних так і не знайшли. Гліб Гаврилов, Єгор Махов, Ігор Овсієнко, телеканал «Інтер», Полтавська область.